Сьогодні наша знімальна група побувала у одному з миколаївських шпиталів. Я недаремно приберіг цей сюжет практично на сам кінець. Він складний і інформацію несе непросту. Втім, дивіться самі. Миколаївський обласний госпіталь. Тут сьогодні проходить лікування 228 жителів області. У списках зареєстровано 73 виборця. За 4,5 години виборчого процесу вже встиг проголосувати 51%. Середній вік голосуючих – за 80, зазначають члени комісії. У нас голосують в основному всі в голову міської ради, тобто на мера. Це 73 бюлетені. 4 бюлетені в нас голосують в обласну раду і 4 бюлетені в нас голосують в місцеву раду. За час роботи дільниці, відзначають спостерігачі, порушень не зафіксовано. Доволі таки спокійно, участь активне інвалідів, які тут лежать, більше 50% вже проголосувало на даний момент. Нарушень поки в даний момент не зафіксовано. Будемо сподіватися, що і далі так буде. Когось з виборців привозять на місце голосування в інвалідних візках працівники госпіталю. Хтось ледве йде сам, але йде. Іноді не розуміючи, за кого голосувати і де ставити ту вирішальну для майбутнього галочку. Дідусь у костюмі, спираючись на ціпоки, йде на вибори як на свято. Розповідає, вивчив передвиборчі програми багатьох кандидатів на крісло міського голови. На котрі за народ більше всього. А що, якщо він в стороні, і, як говориться, рвется як гранатуру, що ж він, город, а народ. Аби віддати голос за свого обранця, пішки спускався з 5-го поверху, бо вже 2 місяці ліфт не працює. А тут таке розчарування. Його прізвище у списках не знайшли. Лишили права голоса. Отак. На якому основанні, не знаю. Закон є закон, кожен громадянин Совєтського Союзу зобов'язаний проголосувати. Ну вже України. Почали з'ясовувати. Дідусь живе на вулиці Луначарського, але район Первомайський. Отже, голосувати має лише у своєму окрузі. В этом году у нас голосують избиратели, прикрепленные к определенным территориальным округам. Если человек проживает в одном территориальном округе, он не имеет права голосовать, допустим, у нас в нашем лечебном заведении, потому что округи не совпадают. Также точно и в городские, и в местные советы. Пан Анатолій майбутнім міським головою хоче бачити представника партії президента. Але в знаки дається вік. Не того відзначив у списку. Чи Порошенко. Тому що чоловік такий підходить для багатьох, тому вибираємо його. До 11 виборців, котрі самотужки не змогли прийти на дільницю, пішли з переносною виборчою скринькою. Володимиру Івановичу 77, у госпіталі 8 місяць. З кандидатурою визначився, самотужки справитись не може. Зір вже не той. Блок Петра Порошенка. Ні, опозиція. Та я от іщу її. Опозиції що, нету, мабуть? Ні, знаходять кандидата від жаданої партії. Дідусь робить свій вибір. Я чекаю від нього улучшення в місті. Культура, производство, щоб було. І не стримуючи емоцій, додає. І щоб ми жили. Отже, кожен з нас, хто пішов на виборчі дільниці, зробив свій власний вибір за майбутнє. А от яким йому бути, знову ж таки, вирішували самі. Наталія Ічкалова, Максим Симоненко, крапки над «і».